Доброго дня, шановні українці. Ці хвилини по компанії Порошенко на Буковелі, у дорожній компанії «Ковець» відбуваються обшуки СБУ. Не подобається пану президенту, коли йому в прямих ефірах кажуть правду про відношення до нього на руку України. Не подобається пану Порошенку, що Шевченко каже правду і вирішив балотуватися в президент України. Пане Порошенко, ми не боїмося ваших обшуків і командного розправи. Якщо ви думаєте мені і моїм друзям таким чином закрити рота, то повірте, не ви. Це тільки початок. Це початок вашого кінця перебування при владі і грабування України, її українського народу. Пане президенте, сьогодні ви дали команду і всі стали свідками. Як ви намагаєтесь розповісти, який ви чудовий і неповторний та патріотичний при своєму виступі в Верховній Раді? Хочу озвучити вам, пане Порошенко, те, що думає про вас український народ. Ви злочинець. Ви колаборант і зрадник України. Ви продовжуєте заробляти в Росії. І Путін вас не чіпає. Він насміхається з вашою жадібністю і клептоманією. Ваші заводи купують сировину в Росії. Ви разом зі своїм компаньйоном Медведчуком зробили монополію з продажів російського дизпалу і зрідженого газу. Який позаздрив би і Путіну? Ви не конфіскували ні одного російського підприємства в Україні. Натомість Росія все конфіскувала у України і українців в Криму. Але дала можливість продати якимось чудом ваш судоремонтний завод за десятки мільйонів доларів. Ви видаєте російському ФСБ патріотів, в той час, коли наші українці сидять в російських тюрмах. Ви розкрадаєте військовий бюджет, в той час, як українці і волонтери все можливе віддають на фронті. Ви готові розпродати Україну, іноземці, в той час, як душить і вбиває український бізнес. Ви разом з вашою подєльницею Гонтарею зруйнували банківську систему України для того, щоб з іншим подєльником Ворушиліним за копійки і на крадені гроші скупити активи з фонду гарантування вкладників. Пане президенте, не вийде ви з чого. Я переконаний, що український народ дасть вам достойну оцінку вашої діяльності. Ви віддасте все, що награбували. Вас буде заарештовано будь-який новий президент, ким хто би він не був. Але він точно буде будувати демократію і свободу в країні. Дякую українському народу. Слава Україні! Захисникам України! Велика подяка і слава!